Однозначно, так, дивіться, давайте чітко завдяки ОПЗЖ, це російська, верніше, агентура в Україні. Всі ці, вибачте, Медведчуки, Бойки. У Бойка, до речі, досі статус Героя України. Та його зараз вручають українським військовим за те, що виборюють нашу державність. І от у Бойка він досі є носієм і має право на пільги відповідно до статусу Героя України, котрий у нього є. Льовочкін спокійно себе почуває в Києві. Він з Резніковим, з Стефанчуком і Суркісом ходили на вшанування першого президента Кравчука. В Києві все у них чудово. Дивіться, да, 100% слугам народу це вигідно. Я вам зараз приведу приклад. Я люблю спілкуватися фактами, а не бути голослівним. Я думаю, дуже багато ваших глядачів згадають мене по історії з Оленою Шуляк, коли вона прийшла до мене в палату з приводу скандалу 56-55, так званої містобудівної реформи, яка написана в інтересах будівельної мафії. Це просто антинародний законопроект, котрий після скандалу президент так і не наважився підписати. Так от, хочу нагадати, що тоді цей законопроект був прийнятий мінімальною кількістю голосів, був прийнятий за допомогою депутатів ОПЗЖ. І коли Олені Шуляк, голові партії «Слуга народу», чітко журналісти поставили питання, а як вам взагалі працюється з тими товаришами, була отримана відповідь, що вони конструктивні. Я зараз цитую Олену Шуляк, що вони конструктивні в роботі. Ну, знаєте, мені більше нічого не треба. Мені це голосування, я ж кажу, за негативні антинародні рішення, для мене це показово. Тобто так, їм вигідніше в своїх власних шкурних інтересах мати депутатів ОПЗЖ, ніж позбавити їх мандатів, посадити їх в тюрми і зробити краще для держави. Тобто вони свої власні шкурні інтереси ставлять вище державних. Ну, якась така історія. Тим більше ми ж бачимо тенденцію, депутати ОПЗЖ присутні і в місцевих радах, де вони були обрані. Мені на мій сором, мені прикро, і це соромно, що в моєму рідному Києві ОПЗЖ прийшло в міську раду, в Київську міську раду. Але вони, повірте, вони себе теж дуже прекрасно почувають. Вони разом зі «Слугами народу», з Кличком, з іншими політичними партіями, вони голосують разом за земельний і бюджетний дерибан. Тобто українці мають розуміти, чому. Це не тому, що хтось не встигає, хтось зайнятий, та от як люблять розповідати наші топ-посадовці, що вони зайняті, прикриваються війною. Це не так. Я хотів би, щоб українці і ваші глядачі розуміли, що це, на жаль, є реалізацією шкурних владних інтересів, співпраці з ОПЗЖ. Вони їх використовують для себе. Ви це маєте розуміти, і ви на цьому маєте зробити висновки, в тому числі висновки політичні. Тому що мені здається, не місце, очевидно, не місце ОПЗЖ більше в парламенту, але вибачте, не місце і тим людям, котрі разом з ними голосують, котрі використовують їх в своїх. Я хотів би, щоб тут люди зробили висновки. Дивіться, да, почну з родичів, потім продовжу кейсом. Щодо родичів, безперечно, повинні з двох причин. Ну, перша і сама основна, юридично, так би мовити. На родичах Гринкевичів були записані оці от компанії, три будівельні компанії основні, котрі приймали участь в постачанні одягу для Збройних сил України, де вони нажилися, власне кажучи, мільярдом. І 60% накрутки вони зробили на цьому одягу. Тому що, нагадаю, Грінкевича старшого було затримано не за корупційні оборудки, не за наживання, а на намаганні дати хабаря за ці кримінальні провадження, котрі потихеньку намагалися розслідувати. А от саме фірми були записані на дружині, котра є викладачкою, як ви назвали, все правильно, на сині Романа Гринкевичу, котрий за ці кошти дуже там класно одягав своїх дівчат та робив з них блогерок. Вони всі мають нести відповідальність, тому що от вони цей вкрадений мільярд, а ціна цього вкраденого мільярду – це життя моїх побратимів. Тому що цей мільярд можна було використати, купити FPV-дрони, мавіки, автотранспорт, котрого дуже сильно не вистачає, особливо в зимовий період, він дуже необхідний. Тобто вони мають понести кримінальну відповідальність, окрім того, що вони несуть зараз
слава Богу, вони несуть осуд суспільству абсолютно заслужено, вони мають понести кримінальну відповідальність. І плюс, скажу ще раз, оцей от же мільярд, він використовується так на родину, отаким от розкішним життям. Ну, слухайте, любите розкішне життя, любіть і відповідати. Або мені дуже подобається, як зараз чиновники, котрі їх толерували, зокрема, там голова Львівської військової адміністрації, підписував меморандуми з цими тварями, вибачте, фоткався, толерував, легалізовував, а тепер робить вигляд такого вічного невинного, котрий каже, я ще не в курсі, що вони зі мною фоткались, що вони зі мною фотографії виставляли. Тому, безперечно, вони мають нести відповідальність. А що до самого кейсу, якщо дозволите, корупційного Гринкевичів, ну, дивіться, яка тут тенденція. Абсолютно відверта нагла корупційна оборудка. Чому нагла? Тому що і наглість, в тому числі зі сторони Міністерства оборони. Та, тому що не треба бути великим фахівцем. Кажу ще раз, я не думаю, що я маю вчити посадових осіб. Я не думаю, що я маю вчитися користувати ю-контролем, але якщо ми побачимо ці три компанії, основний код діяльності їх на момент укладення договорів, то це будівництво без досвіду взагалі продажу одягу. Ось що показовий момент, ось котрий цей момент дуже сильно дратує. Вони зараз тільки позмінювали свої коди основної діяльності на оптову торгівлю одягом. Що це говорить? Що у них не було досвіду, що це компанія взагалі з іншої сфери діяльності. І це говорить про те, що у них були спільники і що Міністерство оборони свідомо пішли на цей злочин. Але тут вже постає питання, а де пан Резніков? Що відбулося взагалі? Чому цей пан досі от ходить по Києвам, бачу фотографії? Тому що корупція на продуктах була доведена. Яєць по 17 гривень, як він говорив, за кілограм, було доведено Державною аудиторською службою. Те, що він стібався з журналістів, з українців, все дуже добре, але корупція доведена. Я не розумію, що відбувається, тому що, знаєте, чомусь команда президента має індулігенцію на корупцію, тобто найвища відповідальність, яка можлива для них, це звільнення. За мільярдні оборудки звільнення, ну вибачте, у воюючій державі це просто неприпустимо, це ненормально. Так само, вибачте, у мене є питання до нового міністра, пана Умєрова. Не можуть вони нормально прокомунікувати з суспільством, ну я вже це можу визнавати, уже йде третій день цього скандалу, не можуть вони нормально прокомунікувати. Не договорюють, не виходять з публічною позицією. Говорять одне, там вчора зранку говорили про те, що контракти розірвуть. Окей, але було ще дуже багато питань, тому що там були передплати, вони дуже багато коштів отримали, були дуже великі затримки, там треба розбиратися. Ну, в першу чергу з Міністерством оборони. Так ввечері сказали, що вони продукти будуть постачати в Миколаївську область, військові частини, квітня, тому що є контракти і все добре. Ну, вибачте, а мені хлопці з Миколаївської області, з частин, говорять про те, що якість продуктів просто жахлива, їх неможливо їсти. Ну, то що це? То це говорить про те, що і новий міністр, власне кажучи, зацікавлений у цих от панах, він так само їх толерує. Ну, тоді, користуючись вашим майданчиком, знову ж таки, резюмуючи сказане, наводить на не дуже гарні настрої у війську і серед ветеранського руху, та й серед просто адекватних українців. Ну, мені не зрозуміло тоді мовчання трьохденне Верховного Головнокомандувача, президента. Я розумію, що він зайнятий, нескільки не применшується, але я думаю, що люди заслужили на якусь комунікацію від нього, тому що, ну, спойлер, у Міністерства оборони не виходить. Не виходить, тому що так, я чітко переконаний, що Міністерство оборони замішано в цих корупційних злочинах, і вони є співучасниками. І топ-посадові особи Міністерства оборони причетні до розкрадання цих коштів. Тому що, вибачте, не мала виробничих потужностей, просто в Туреччині тупо скуповувала одяг і робила на цьому маржу 60%. Це абсолютно наглий цинічний злочин, котрий неможливо було провернути без топ-посадових осіб Міністерства оборони. Я не бачу адекватної реакції правоохоронних органів, тому що проходить тільки Гринкевич-старший. Майно компанії, рахунки записані на родичів. Вони зараз не мають жодних обмежень по рахункам по майну і можуть вчиняти дії щодо їх виведення, відмивання коштів. У мене дуже багато питань до правоохоронних органів, у мене дуже багато питань до перших осіб держави. Тому що мені здається, що на корупцію в армії, на топ корупції в армії треба реагувати по-іншому. І я чекаю в тому числі
іншої, зокрема, реакції. Якщо цієї іншої реакції не буде, ну, ми отримаємо дуже нехороші справи. Тому що в чому позитивний кейс Грінкевичів? Воно вчергове показало, що українці відрізняються від росіян, що у нас є громадянське суспільство, у нас є, слава Богу, незалежні ЗМІ, і ми мовчати на корупцію точно не збираємося. Як би хто війною не прикривався, вибачте, крали у нас рових. Не треба нам розповідати про війну, ми чітко знаємо, що таке окопи.